акції. Теж доброго дня. Ну, власне, я трошки скажу так, трошечки здалеку. Ну, власне, по всьому світу є, є певна боротьба проти рубок лісу. Саме боротьба проти рубок лісу як таких, проти масштабів рубок, проти правил рубок. І в Україні тільки зараз це з'являється, ось Андрій далі скаже. І у нас ніколи не було такого руху, і лише були окремі випадки, коли хтось боровся з якоюсь конкретною рубкою. І тепер це якийсь такий набуває більше такої форми. І чому? Власне, треба було сказати, що нарешті в Україні започатковується рух проти знищення лісів в принципі, тому що є дуже масштабний рух фактично за знищення. Лісова галузь – це дуже обширна галузь, це 300 тисяч чоловік, в розпорядженні яких є 15% України. Тобто на сьогодні ліси, які належать лісагентству, це 15% України. І плюс ще 5% України зараз, які досі зайняті степами, їх намагаються передати під залісення тим же лісівникам. Отож, кожен п'ятий квадратний метр України – це щось, що підпорядковане або має бути підпорядковане, планується бути підпорядкованим лісовій галузі. І вся ідеологія цієї галузі, яка там реалізується, це все безпосередній вплив на природу, тому що от у нас є дуже багато видів, занесених до червоної книги. Ми себе взяли лише червону книгу тваринного світу, червона книга рослинного світу ще вдвічі простіша. І 60% всього, що сюди занесено, воно живе в лісах. А коли ми написали звернення до кожного з лісгоспів України, це понад 300 лісгоспів, ви спитали, а які у вас є тварини червонокнижні і які є рослини? То жоден лісгосп адекватно не відповів. Більшість відповіли, що ми взагалі не бачимо на книжних видів за їхніми даними. От у нас навіть є такий один з лісгоспів з Житомирської області, який відповів, ми будемо вже їх зайвий раз називати. От вони, одні з них багатьох, хто написали дуже скромний списочок видів, але серед них половина написані з такими помилками, як замість горностай написано горластий, замість підсніжник звичайно написано підснічник, а замість бражника мертва голова, якого всі ще зі школи знають, написано багажник мертва голова. От, і це офіційна відповідь за підписом голови лісгоспу, і то це один з унікальних лісгоспів, які взагалі зізналися, що у них є червонокнижні види. А чому можна? От. А більшість інших сказали, що у нас їх немає. І чому? Тому що те, що Андрій говорив, санітарний рух, от червона книга, відкриваємо, ну, зробили закладочку наперед, от, щоб довго не шукати. От відкриваємо на кажанах. Всі види яких занесені до червоної книги. І що ми читаємо? Для збереження виду слід закріпити на законодавчому рівні збереження масивів старовікових дуплистих дерев. Інший вид слід посилити контроль за залишенням дуплистих дерев і так далі, далі, далі. Тобто для того, щоб зберегти більшість червонокнижних видів, ліси треба зберігати в природному стані, а не в тому, якому там вони рядочками посаджені і так далі. І от, власне, з приводу міфів. Але лісівники вважають інакше. І оці 300 тисяч людей, вони виховані всі своєю наукою, і у них вони дивляться на світ зовсім інакше. Я не знаю, як дивляться на цей світ присутні, але ми однозначно дивимося по одному, лісівники дивляться по іншому. Наш нині покійний голова Національного екологічного центру Сергій Тарасюк колись таку сказав дуже гарну фразу, що боротися з лісниками – це дуже серйозна і важка справа, тому що це люди віруючі. Вони дійсно вірять в те, що говорять. Вони вірять, наприклад, в що? В те, що якщо в лісі є дуплисте або всохле дерево, це є розсадник хвороб. Через яке чомусь навколо ліс має загинути. При тому, що кожен біолог знає, що всі живі організми, які живуть на живих деревах, це не ті живі організми, які живуть на мертвих деревах або навіть помираючих. Потім, якщо в лісі є мертва деревина, коли Європа намагається добитися того, щоб на квадратний метр, на гектар лісу було до 20-30 кілометрів мертвої деревини, бо там дуже багато хто живе, наші лісівники вважають, що ліс від цього весь згниє, і взагалі головна фраза, яку ми можемо почути від лісників в усіх регіонах, якщо ліс не виробити, він згниє. Це перша фраза, яка всі скажуть. І друга, що ж то за господар, який посадив поле, його не збере врожай. Тобто це теж така річ, якою лісівники чомусь весь час аргументують, що треба обов'язково рубати. І ще такий
теж міф, що вони впевнені, що всі ліси хтось саджав, а коли говориш, ну подивіться, Білорежська пуща зовсім недалеко від нас. Просто ну, нинішній там територіальний розподіл залишив її в Білорусі, в Польщі. Її ніхто ніколи не рубав, і відповідно ніхто ніколи не саджав. Так само там от, в деяких країнах Європи теж є ліси, які там великі лісові масиви, та й у нас є букові праліси в Карпатах. І тим ну, тисячі років цим лісам, звичайно, що їх ніколи не саджав. Але коли чуєш від людини, яка якусь має науковий ступінь чи щось таке, і має вищу освіту, але людина тобі говорить, що навіть мільйони років тому доби хтось саджав, звичайно, це може викликати хіба що посмішку. От, хоча це гірка посмішка. Ну і гарним лісом лісівники вважають, відповідно, знову ж таки, ті той ліс, який красиво посаджений рядочками, і от там, коли десь буваєш, навіть в якихось там ситуаціях, коли ти є критикуючою стороною, а тобі кажуть, ну як же ж це, що ж тут погано, дивіться, як гарно стоять, як солдати рядами. От, і це, на превеликий жаль, за такими, здавалось би, якимись дрібними деталями, які не мають відношення до практики, за ними криється взагалі ставлення багатьох працівників цієї галузі до лісів. І звичайно, що дуже не хочеться образити людей, які дійсно люблять ліс, багато лісівників прямо живуть біля лісу, і дехто із фахівців лісової галузі обурюється проти такого підходу. Але такий підхід є, і для того, щоб його зруйнувати, щоб лісове господарство не стало причиною знищення того, що у нас залишилось буквально, тому що всі види, які попали в Червону книгу, майже всі, вони попали туди, тому що знищене середовище їхнього існування. І якщо далі вести лісове господарство так, як це ведеться зараз, то незабаром доведеться з Червоної книги види виключати по причині їх зникнення. От вже в цьому виданні, це видання 2009 року, в ньому вже немає, принаймні, з рослин декількох видів, які були ще в Червоній книзі 2004 року, а потім вони просто вимерли. От. І більше їх не знаходили. І на 2009 рік їх вже сюди не включали. От, ну, власне, тому виникла ідея системно з цією галузю боротися. Я все ж таки Андрію поверну слово, щоб він...